Війна – це жах. Я ніколи не був до війни радикалом. Я їм став. Тобто вагань немає. Є чорне, є біле. Все. Кривушенко Андрій Олександрович, позивний «Борода». Молодший лейтенант, заступник командира 7-ї роти батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Виповнилось мені 40 років. В мирний час проживаю в місті Києві. З народження? Ні, я переїхав у 2004 році, з народження проживав в місті Лева, точніше під. За освітою я економіст, а перед війною був приватним підприємцем. У нас з другом виробництво календарної продукції. Дома чекає дружина і діти, і кошечка. Бабушка, ну, звісно, рідні, друзі. Всі чекають. А дітям скільки років? Доньки 16, сини вже дорослі, 20 і 25. В батальйон я потрапив, дякуючи москаликам, які прийшли на нашу землю з повномасштабним вторгненням. Без жодних вагань одразу була думка про те, що треба захищати батьківщину. Це вже була повна наглість з їх сторони так зайти в нашу державу. І коли ми з Косом шукали варіанти, де можна отримати зброю і стати на захист нашої держави, партія «Свободи» виявилась єдиною спроможною, яка могла видати зброю, яка могла навчати людей і організувати дійсно якісний процес захисту нашої держави. Трішки відволічуся, бачу також шеврончик на тобі, радіоурок, з тебе щось пов'язує. Друзі. Так, друзі, дуже багато друзів, дуже багато знайомих працюють і редакторами, і директорами, і ведучими новин, передач. Дуже велике коло спілкування там. Рішення було прийнято, як я вже казав, з самого початку. І те, що я не люблю в своєму житті найбільше, це коли є незавершені справи. Тобто, відповідно, захистити Київ і не продовжити захищати Україну до останнього дня війни, до моменту перемоги, цей варіант був не для мене. І відповідно, без вагань, я одразу говорив в нашому підрозділі, в тому, який він був, що я буду йти до останнього дня війни, до кінця обов'язково. До перемоги. Так, дуже, дуже хочеться пройти парадом перемоги. Найбільша мрія – це, щоб повним складом, який у нас є, пройтись парадом і розуміти, що ця наволоч більше сюди не полізе. Ти постійно з такими вусами і бородою був до повномасштабного вторгнення чи ні? З такими вусами і бородою я вже, напевно, років 7, точно. А позивний хто дав цей? А борода? Так. Сам собі придумав, коли записували в штат, треба було позивний. А так само ж з тої банди Радіо Рокса. Був період, коли я ходив з такою бородою, ну і всі назвали бородою. Думаю, який позивний, ну який позивний? Борода позивний. Війна – це жах, абсолютний жах, але який за собою це такий, дуже така тонка грань між жахіттям повним, з усвідомленням того, що після війни будуть маса змін на краще. І ось цей баланс для мене є війна. То, що руйнування нашої держави, те, як бачу, як ворог знищує нашу землю, скільки перепахано полей, як руйнуються міста, знищуються села, цілі родини. Це є неймовірний жах, але я розумію, що після війни ми станемо набагато кращі, наші міста стануть набагато красивіші,
наші села будуть максимально відновлені і все буде зроблено на те, щоб ми були на зовсім іншому рівні. Певна частина мене не змінилася. Це мої принципи, мої життєві установи. Вони не змінилися, але дуже багато змінилося в колі оточення. Воно дуже сильно фільтрнулось. Я ніколи не був до війни радикалом. Я їм став. Я розумію, що без цього ніяк. Деякі принципи більш стали фундаментальні. Тобто я, можливо, над якимись моментами просто думав, це так би було, а дуже багато стало чітко зрозумілого, устаканеного, усвідомленого. Розставились точки над «і». Тобто вагань немає. Є чорне, є біле. Все. Ну, як би там не було дивним, війна, напевно, не зовсім те місто, де б були щасливі моменти, але вони є. І, наприклад, один з найщасливіших моментів – це коли вечором нам доповідають, що снайпер зняв нашого бійця, а ранком нам говорять, що він живий, здоровий, навіть не поранений, що він в строю, просто був на СПЕРСі, і туди працював снайпер. Перед тим одного нашого хлопця ворог вклав на щит, і ми думали, що це другий, а зранку він був живий, і це був до сліз щасливий момент. Щасливий момент – це та можливість, коли ти можеш поспілкуватися з родиною, коли ти можеш позвонити там дружині, доньки, дітям, друзям. Щасливі моменти, коли особовий склад після виконання бойового завдання повертається 100% без поранень в місце розташування. Той, хто шукає ці моменти, їх можна знайти. Їх можна знайти навіть, коли твій командир роти готує тобі креветки. Буває і таке. Є щасливий момент. Не без них. Не, дуже. Він у нас Гордон Рамзі наш. Я багато думав над цим, і, чесно кажучи, я дуже хочу виплакатися. Я дуже хочу скинути цей весь біль, який в мені. Я буду довго плакати. А потім я заживу знов тим життям, яким я жив. Щасливим, прекрасним, світлим. Я сподіваюся, можливістю зробити все для того, щоб це жахіття ми більше не переживали, і не переживали його не наші діти, не наші онуки, і в цілому, щоб наша країна більше не переживала цього.